Приходить чоловік додому, сідає за комп'ютер, щось мені погано, пече спина. Вона чує, що вже починається, так сказати, процес тропіння. Викликає швидку, яка значно покращила. Приїжджає, вона говорить, медсестра, знає, що говорить? Туди приїжджає швидка допомога, фельдшер. Викликають другу швидку. Приїжджає швидка, така сама, тільки вже лікар. Коли приїхала кардіологічна бригада, то він уже з Господом говорив. 41 рік. І все покращення. Поки ми будемо передавати туалети, шурупи, дивани і машини. Нічого не змінилося. Це є правда. Юрка правда. Так.